Ну що, доробив я по кріпленнях по кожуху все. Там одне тільки залишилося ось у цьому місці. Ну теж тут щось якусь пластинку придумаю, чи може ось так само, як отут приварю. Ну, в цілому кожух щеплення на саморобний тракторець готовий повністю. Залишається тут доробити щеплення, ось вилочка осталася. Ну як осталося, там треба ще сюди шток буде, опору поставити. Там підшипник і корзину почепити. Ну, то вже трошки пізніше цим займемося. А так ось такий точніше кожух получився.